Софія – випускниця Дніпровського ліцею номер 111. Дівчина розповідає, ще з вересня 2023 року готувалася до національного мультипредметного тесту, бо ж прагнула набрати бодай 180 балів на екзамені, аби вступити до Києво-Могилянської академії на бюджет і стати філологинею. Хотілося б хоча б 100-200, бажано з української мови чи літератури, тому що це мої профільні предмети для моєї спеціальності. Та Софія сама того не очікувала і склала українську мову, літературу, історію та математику на 200 балів. Ділиться, коли побачила результат на моніторі, не одразу усвідомила, що набрала максимальний бал. Потім, коли я вже написала результати на листочок, вже йшла до особистих речей, до мене нарешті, знаєте, так дійшло усвідомлення, що це 200 балів з усіх предметів, і я аж розплакалася від хвилювання. Мама була в шоці, вона була дуже за мене рада, почала одразу всім дзвонити, всі сім'ї, всі рідні, що от Соня така розумничка. Пишається Софією і класна керівниця пані Олександра. Каже, це перша її учениця з абсолютним результатом. Для мене це був такий приємний шок, тому що я сиділа вже на голках, чекала, коли нарешті вона вийде з іспиту і скаже. Вона надіслала маленький папірець, на якому були всі ці цифри. І я теж їй кажу про те, що я ж правильно бачу, що тут усюди 200, а вона говорить, так, дійсно, пишаюся нею, чесно. 200 балів з двох предметів – математики і фізики – отримав випускник ліцею інформаційних технологій. Іван ділиться, точні науки полюбляє ще змалку. Проте на такі високі результати не очікував. Ну і тоді це було для мене таким сюрпризом. Я наразі хочу вступити до Київського національного університету на математику, ну тому що це дисципліна, яка мене найбільше цікавить. Також 200 балів з математики отримала і учениця фінансово-економічного ліцею Дар'я. Я не очікувала 200 балів з математики, особливо з математики. Я там, можливо, розраховувала на гарні бали з української мови, з англійської, з історії, але не з математики. Я була так шокована трошки, коли побачила 200 балів. Цьогоріч у Дніпрі 77 учнів склали НМТ на 200 балів. Загалом випускників понад 5 тисяч. Звітують у міськраді. Та аби вдало написати екзамен, Софія радить майбутнім випускникам. Ну, я б радила точно не хвилюватися. Треба сконцентруватися на них. В першу чергу на тому, що мені треба виконати роботу, яка переді мною. І от я б дуже радила вчитися концентруватися саме на цьому. Не на тому, що щось може не вийти, чи щось. Ви просто бачите перед собою завдання, роботу, і ви її виконуєте. Успіхів та високих результатів вам бажає Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».